Привіт, Україно! Ну що, пройдемося трошки по пшеницям. Це вчора ми, коротше, почали там вдома поскашували там огородики, поле одне. Зараз продовжуємо. Знаходимося на Антоновці, на пшеничці. Поле, де закладався дослід з різними нормами висіву. Ну, в частності, дві норми – це на 15 см міжряддя, що та з 50 штучками на метр погони і 80 штучок, коротше. Зараз обкошуємо краї, там всі справи. Добиваємо до повного бункера з тієї сторони, де тато поїхав, ось це там же ж 80 штук. Ну, до повного бункера доб'ємо. І потім з цієї сторони від сусідів у нас тут 50 штук на метр погони. І будемо по навігатору скосити 50 штучок, ну, щоб побачити різницю. Там трішки гірше з тієї сторони виглядає посів, де 80 штучок на погонний метр. І тому оця 50-ка, полтинничок, вигідно виділяється. Тут не так видно, ну, не знаю, вийшло показати прямо з тієї сторони чи ні, але на слово можете вірити, якби. Тут, коротше, земля закрита візуально. Зараз підійдемо до масиву. Може і тут побачимо на камеру, може і побачимо. А ні, то й ні, якби. Побачимо вже по бункерній масі. Значить, по натурі 830 грам в середньому. Ось бачимо, ось так виглядає пшениця. 830 грам в середньому, ну, колись 820 було, коли 840, ну, коротше, як набереш. Ну, десь можна сказати, що 830. І йдемо, ну це ще не воно, це просто ямка, це просто якась. Ну це, напевно, приблизно десь тут, ну ми десь до гектара щось, гектарчик помусіяли, оце десь тут, ось дивіться, оце приблизненько. Десь тут починається 80 штук на метр і вже земля, дивіться, от проглядається, аж реально якби. Не навпаки, не тут менше посіяно, а справа більше висів. Навпаки, тут більший висів, справа менший. Опади, там все, ну коротше, однакові ж умови, якби всі справи, ось дивіться, і проглядаються рядочки. Це там не візуально якийсь, ну, не візуально якийсь там скривлення, чи я не знаю, як його правильно навіть назвати. Просто от реально ось воно. Ось раз. Земля, земля, земля. І ось пішло густіше, ось дивіться. Ну, візуально видно. Так що так, все, шпарим. Буде результат, покажу. Отже, йде вивантаження вже бункера з 15-сантиметрового міжряддя. До цього ж 15-сантиметрового міжряддя і висів 80 штук на метр. І 15-сантиметрового по 50 штук на метр показало однаковий результат в плані десь від 25 до 27 центнер. Так, результат може показатися, в принципі, здатись таким, не дуже їх добрим. Хоча, от вчора ми косили поле, там 35 десь вийшло, ну, ближче до нас, там, до села до нашого. Може, там який дощик лишній заскочив, чи бой його знає. Тут же показало, ну, грубої якоїсь великої різниці немає, якби, що там 2 гектара бункер, поки, ну, вийшло по навігатору, що тут 2 гектара бункер. Тому, якби таке, багатенько пустого зерна, прямо от, якби, підгорівшого. Може, тут був на один дощик менше, тому, якби, і такий результат. Ну, з іншої сторони, якби, краще, ніж бідні наші колеги-фермери з Херсонської області, з Одеської, з них Миколаївської, з районів, там у кого взагалі все пропало, взагалі ноль центнерів вони там зібрали. Тому нам жалітися гріх. По полю тут, по планам, далі, я думаю, дискування поки що проводити не будемо. Будемо проводити раундапом, коротше, боротьбу з бур'янами. Ось дуже багато реп'яшків. Хай декілька днів воно якби постоять, вони піднімуть свою голову, і ми їх і придавимо раундапчиком. Або, якщо пощастить, пройде дощ, то тоді ми якби пройдемо і дисковою бороною, та і все. Ось воно, бачите, дуже багато. Ми їх не косили, вони якби нижче висоти зрізу були, але їх все рівно тут дуже багато. Ну, просто нереальна кількість. На наступний рік тут планується соя.
щоб земелька трошки хоч поміняла культуру, бо тут недалеко дачі, якби ми там кукурудзу, такого нічого не посієш, тому що якби вони її виламають до чортиків. А сою, я думаю, можна буде посіяти. Все на цьому. Такий результат отримали, якби, який би не був, це є результат. Добре, що не менше.